Пані Марія, жителька села Зарічево, показує своє угіддя. Бачите, рівно за тим, за цим участком, туди на поле, то, що чорне, то майже все у воді. Ну, сьогодні спало, вчора було трохи страшніше дорога, в тому, в общем, біда. Велика вода почала прибувати ще у п'ятницю. У дворі пройти було просто неможливо. Курей жінці доводилося ховати у сараї, адже нападало майже по коліна. Найбільше постраждав підвал – картопля, банки з консервацією. Тут все буквально плавало. Вода стоїть і досі. Подвал тут, бачите? Так, десь досі рано було. А у дворі пані Лариси рятувальники вже вдруге відкачують воду. Година, два повні, перші не викачили цього. А там стоїть вода. Ми викачили, то вже другий раз. Тепер це третій раз натекла, це третій раз така. То вода прибула вся. А перше пустойко. Жителів Перечинщини за зиму топить вже вдруге. Уж затопив угіддя, городи. Постраждали дворогосподарства у селах Сімер та Зарічево. Найбільша загроза в Перечині у нас, якщо водозабір міський підтоплюється. Вчора вже було, не вистачало трошки часу, щоб його затопило, але обійшлося. Зараз вода впала і я вже надіюся, що вже такий критичний період ми пройшли підтоплення. Уж піднявся і в Ужгороді. Цього разу затопило вулиці мікрорайону Домининці. Неспокійною була і річка Боржава. Тож рятувальники фіксували підтоплення сільськоугідь у селах Заріччя, сільце Білки. Підтопило і автодорогу Шаланки Великі Ком'яти. На щастя, протягом вихідних опади таки припинилися, як і паводкова хвиля. Ну а синоптики обіцяють протягом тижня погоду без дощів.